Внесення змін до програми щодо посилення соціального захисту населення міста Мукачево на 2015 рік. Такі зміни стали необхідними в зв'язку з аналізом звернення громадян та ситуації, яка сталася в зв'язку з роботою України. Запитання до Володимира Йосиповича. Немає. Я коментарі скажу. Ми провели вже біля 100 операцій по заміні хрусталу. Це реально допомагає людям не втрачати сил. Буде такі, що Алдеок вже повністю 100% не бачить. Після того, як ставляться штучні хрусталики, людина оживає. Зрозуміло, що в умовах такого збудження населення своїх власних коштів не вистачає. Це на питання всього 10 тисяч. До нас звернулася біженка, яка зареєстрована. І один із варіантів, який ми зараз сьогодні пропонуємо, розширити цю програму, в тому числі на біженців, але ті, які зареєстровані. Там без 100 операцій, а є ще 170 заяв, буде 171 людина. Це люди, які втратили житло, втратили майно, втратили все. Я думаю, ви підтримуєте це. Друге. Сьогодні вартість деяких матеріальних допомог сім'ям, які потребують це, обмежена була навіть 10 тисяч. А звернулася сім'я багатодітна, прийомна, 16 дітей. Їй треба трохи більшу суму, скільки 12? 15 тисяч. Ну, час настав, то нам зарплату не піднімають. Але ми з вами відповідальні люди, і там не 16 дітей, то не 15 тисяч. А ви не маєте можливості рішати. Тому ми розширяємо цю рамку.